«Вітіскоп». Озвучила Федерація хокею України, яку багато хто і звинувачує в тому, що чемпіонат не проводиться. Ціна питання участі в чемпіонаті наразі – це 500 тисяч американських доларів. Тобто еквівалент того, що команда може знайти і заявитися на старт чемпіонату. Але таких грошей наразі у тих меценатів, які певний час вкладали. Ну, припустимо, взяти, якщо той самий компаньон, то у нього є приставка, повна назва команди – компаньон «Нафтогаз». Тобто солідна контора, «Нафтогаз», там ніколи питань з фінансуванням і виручкою грошовою не було, і певний бюджет і все таке інше, тут зрозуміло. Да? Але там існувала якась людина, якась ланка, яка, власне кажучи, з «Нафтогазу» якимось чином перечисляла певну суму на команду. Зараз просто змінилося керівництво, цієї людини не стало, і відповідно від «Нафтогазу» жодного фінансування також немає. Ну, це така спрощена, це я по-простому цю схему розписую, тому що вона, може, трішки була така заплутаніша. Ну, от за великим рахунком так. А що стосується решти команд, то саме «Сокол». Ну, його власники, є у «Сокола» власники. Власники, в принципі, люди не бідні. Я не знаю, скільки там мільйонів чи сотень тисяч їх складає статки. Ну, от вони зараз вважають, що краще притримати грошенята для того, щоб скористатися ситуацією. Ну, йде війна, да? Ну, які з мене можуть бути до мене претензії, якщо йде війна, і, ну, вибачте, я не можу заявити команду. І взагалі можна списати все на війну зараз, все на ці бойові дії на Сході. Хоча всі і ті самі хокеїсти, ветерани зараз пред'являють до Федерації хокею претензії, що, мовляв, війна йде на Сході, а тут більш-менш спокійно. І деякі люди, в принципі, готові вкладати гроші. Але от кінці не сходяться ніяк. І той самої заповітної четвертої команди знайти не можуть. Вітіскоп. Спортивне відео.